то можу одразу сказати, живеться недовго. Більше того, Московія, як ви пам'ятаєте, дуже пильно піднімала таке питання, як права москальської говірки в українській державі. Водночас, ще 2000 року Верховний суд Московії на позов одного башкира, який домагався, щоб його дочка вчилася рідною мовою, відповів, що жодної іншої мови для освіти, крім москальської говірки, на теренах Московії нема. Зрозуміли? Тобто у них завжди була одна ідеологія на експорт, інша ідеологія на середину. І коли ви дивитеся на ті народи, які проживають у Московії, то можете переконатися, що як у 19 столітті царську Росію називали тюрмою народів, так вона тюрмою народів залишилася і понині. І доки Москва буде залишатися, доти вона буде тюрмою народів і ворогом усіх сусідів. Але питання в іншому. Московія то діло таке, воно зрозуміло, що це ворог, нам з ним воювати, і нарешті на 4-му році війни це почало доходити навіть до найтвердолобіших ватників в нашій державі, що з Московією доведеться воювати. Хоча, прямо скажемо, все одно в нас як були колаборанти, так є й досі колаборанти. Скажімо, досі торгівля йде як з московськими окупантами на Донбасі, так і з московськими окупантами в Криму. Досі продається в той таки Крим електроенергія під виглядом путінського моста, енергомоста через Керченську протоку. Якщо ми обріжемо лепи від енергодару на Крим, то виявиться, що путінський міст порвався, акули перегризли. Що вже обривали електроенергію, що встигли до сідла. Ну так в тому то й річ. Одразу і путінське енергомісто обірветься, акули перегризуть. Оскільки направду нічого вони там не провели. І досі йде торгівля. Ви не повірите, але тільки наприкінці 15-го року наш доблесний кабінет міністрів нарешті поставив питання про припинення співпраці в оборонній промисловості з Московією. Тобто всі наші підприємства у 2014-2015 роках постачали деталі до тих самих градів, яких вбивали наших солдатів. Красиво, да? І якщо ви думаєте, що зараз перестали постачати, то досі багато хто з них продовжує торгувати. Тобто і на 4-му році війни не до всіх дійшло. До декого і не дійде, оскільки вони переконані колаборанти. І це те, що зачіпає наша ідея самодержавства московського. Направду, це проблема не тільки Московії. Це проблема дуже багатьох держав, які під Московією були. Не чули такого, какую велику страну розваліли і так далі? Не чули від сусідів своїх? З ностальгією. А тепер скажіть мені, наскільки великою є людина, яка стоїть у без штанів, у драній сорочці, просить Христа ради у сусідів хлібця поїсти. Це велика людина. А тепер подивіться на Московію і на Совєтський Союз. На злидні населення.
їхнього. І скажіть, чи була та страна великою? Страна, країна злиднів? Не була, правда? Але дуже багато хто досі ностальгує, що яка то велич, що ми можемо на всіх скинути ядерну бомбу. Є в цьому велич? Немає жодної. Але, знов таки кажу, багато хто з наших співвітчизників досі тим марить. Отією величчю. І зараз я кажу не тільки про тих, які служать Московії. Зараз я кажу також і про тих, типа націоналістів, які говорять про завоювання нових земель для України, об'єднання слов'ян довкола Києва або що. Як у нас зараз? Багата країна? Чи злиденне населення? Злиденне. Довкола чого ми хочемо об'єднувати слов'ян? Довкола злиднів? Людина, яка не навела порядку в своїй хаті, не може претендувати на те, щоб вказувати, що робити сусідам. Правда? Але багато хто думає, що може. Тобто ідея самодержавія, я хочу, щоб ви розуміли, це ідея не тільки царя, це і отакі от ідеї. І воно байдуже, про що говориться. Служити Москві, вліпитися в Євросоюз, бо він дуже великий, і так далі. Оце ми пролили стільки крові, щоб виломитися з Московської імперії, для того, щоб вступити в імперію Франко-Пруську. Щоб нам замість москалів французи з німцями говорили, як нам жити. І замість москальської культури була культура німецька. Багато що зміниться? Та нічого не зміниться. Але ви ж знаєте, що є дуже багато послідовників, правда? Оце все, це оця ось ідея самодержавія, яка скалічила душі. І це те, з чим вам доведеться стикатися, якщо ви реально захочете будувати державу. Розумієте? Вам це доведеться долати. Вам треба буде вирощувати гордість своєю країною, але гордість не людини, яка може загрожувати сусіду. І гордість не людини, яка здатна підпалити хату сусіду, а гордість людини, яка може похвалитися, що у мене хата краща, ніж у сусіда. Розумієте? Тобто виховувати замість ідеї самодержавія, ідею господаря. Тоді ви вийдете на суто українську традицію, ідею господаря. І довкола неї можна буде щось будувати. Але це, направду, зовсім нелегкий шлях. У вас у когось є доповнення? Є якісь думки з цього приводу? Чи рухаємось далі? Ви як, пане Микола? У нас діалог. Дивіться, ну, Німеччина має дуже гарну підходу. Німці, вони педантичні. Німці роблять якісне те, це третє, десяте. Цим же ж можна користатися. Обов'язково. Це міф. Пане Євген, дуже сильно скористалися з педантизму німців Греція або Польща. Я не знаю. А тепер скажіть мені, чому німці... Я не знаю. Ну, так, а я вам пояснюю, чому німці чіпляються за Євросоюз, а англійці виломлюються. То
то що це не збігається з англійськими інтересами. Правильно. А чому не збігається з англійськими інтересами? Тому що це самодостатня країна, яка має свої інтереси. Не тільки. Тому що Німеччина використовує весь авторитет Євросоюзу, Німеччина і Франція, для просування тільки німецьких і французьких товарів. Та, що не могла заснути, іспанець. Сама мілка спить перед вами заснути. Я вам не дам дуду поспати, ви будете чекати того моменту, я так бачу, коли вам дадуть уже врешті-решт відбій. От. Просто зрозумійте, що направду Німеччина і Франція, це все, да. І вони просувають, що німецькі товари, вони просувають, німецький банк командує зоною євро і так далі. Саме тому англійці сказали, що з нас досить, вони пробували кілька разів домовитися, що давайте якось ділити повноваження. А німці їм щоразу крутили дулю. І з приводу педантичності, чистоти, чистоплотності, всього остального, німці зовсім не однорідна нація, там є купа питань до того. І вони були ще до того, як вони отримали поразку, і були розділені. Да? Ще до того там у них є традиції, які стосуються саме, там є питання. З приводу того, що виготовляють німці, як вони виготовляють, вони вже давно зайняли позицію, що вони виготовляють. Тому що технічно краще оснащені, і те, що вони думають наперед, вже це факт. А у них тут зараз ще одна проблема, яка велика, така сама, як і тоді насувалася. Фактично турки, яким німці багато завинили, вже, навірно, тепер взяли по повній. Більше 2 мільйонів турків, які перебувають, і німці, які вимушені виконувати закони, певні закони Євросоюзу, є мікрорайони, в яких німці ввечері після настання певної години не виходять на вулицю, тому що це для них небезпечно. Ну, так само, як і Франція. У Франції, да. Або так само віддають поповні. Поповні. Тому... Ми запитаємо, хто це? Мінус 5. Хто ти? Де тоді Юрка? Так, тихо. Ви хочете сьогодні спати? То давайте все таке по ділу. -5. Значить, пояснюю. Є найголовніше. Найголовніша проблема, і це знов таки оце ось. Що за думка? Що от ні, так я просто хочу сказати, в чому хибність в основі тези пана Євгена. Ось оце ось. А німці такі класні, давайте з того скористаємо. По-перше, це позиція жебрака, який чекає, що йому хтось щось подасть. Скажіть мені, ви коли-небудь бачили і чули, щоб хтось віддавав жебраку найкраще, а своїм дітям найгірше? Чому ви думаєте, що будь-яка нація, я не кажу німці, будь-яка нація буде робити інакше? На сьогоднішній день німців, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, я так розумію, так? Про сьогоднішній мав на увазі, німців є величезна проблема. І певні обмеження, і це є фактично покарання вже світової спільноти, які вони будуть відбувати ще довго, так? Ну, і там це є заборона, яка стосується озброєння, заборона кількісного і якісного складу армії, є решта заборон і зобов'язань. І на сьогоднішній день, якщо дивитись на німців, то я розумію англійців, чому англійці мають ще платити за те, що робили колись німці. О, якщо дивитися про те, що чому ви так думаєте, чому ви говорите так, це той самий комплекс меншовартості, який нам постійно нав'язувався, і це, на жаль,
технологія, яка, в принципі, продовжує діяти і так і по сьогоднішній день. Нам кожен день розказують якраз той самий випадок, коли нам розказують, що всьому винувата корупція. О, а що таке корупція і яка вона є? Чи є вона в Євросоюзі, чи є вона в Америці? Виявляється, є. Є в частковій мірі вона узаконена, легалізована і називається вона там зовсім трошки інакше. Це окрема тема, потім поговоримо, якщо кому це буде цікаво. О. Ну, банально лобіювання так, і так далі і тому подібне. Якщо буде цікаво, ми поговоримо, це окрема тема, вона досить довга. Як що відбувається, як це контролює держава і як в якійсь мірі. Тому цей черговий фейк про те, що нам заважає найбільше корупція, якби вона нам найбільше заважала всім разом, то її, мабуть, би не було. Просто відволікання уваги від других завдань, які стоять на сьогоднішній день. Тому, що стосується, і тут воно відображено, просякнуто практично йде нитки про те, що не перший раз, а сьогодні, якщо ви читаєте уважно те, що пан Андрій вам розказує, 100 років назад було написано, що сьогодні, мабуть, ще актуальніше є. Бо ми стоїмо на порозі Большого Шухера, як казав класик, який стосується зараз Росії, а перед тим стосувався Радянської імперії. Ситуація схожа один до одного, і яка стосується в тому числі... Вийди сюди, тоді спати не буду хотітися. І не треба відкривати, всіх помиті голови. Ви що? Куди ти висохло, вже душно. Душно? Якщо душно, то... У всіх голови висохли. Зрозуміли радше? У людей мокрі голови, це у вас коротке волосся. Хвилинка уваги, я закінчу, там далі пан Андрій вам буде продовжувати. Почуйте, що я говорю зараз. Дивіться, 100 років назад людина написала, причому, щоб ви розуміли, я досить серйозно пробував досліджувати творчість. І не так давно пан Андрій мені показав оцей лист. Да? Я переоцінив багато з того, що я бачив. Тому що, щоб ви розуміли, ну, як мінімум кілька імперій доложилися для того, щоб ми не знали нормально творчість Шевченка і сприймали його так, як треба було кожній з цих імперій. Так само Івана Франка і не тільки їх це стосується. Це окрема тема. Пан Андрій, продовжуйте. От, а так, завершуючи обговорення стосовно приєднання до когось, той, хто чекає, що лад в його хаті наведе сусіда, господарем не стане ніколи. Розумієте? Сусіда наведе лад, це буде його хата. Хочете, щоб ця хата була ваша, наводьте лад самі. Все елементарно. Ви ж розумієте, хто дає гроші, той і командує. Завершили? Рухаємось далі? Гаразд. Задатків для такого ліберального автократизму бачимо в російській суспільності дуже багато. Їх систематично плекала і підготовлювала вся дотеперішня чиновницька автократична школа, привчаючи суспільність ігнорувати все органічно виросле, своєрідне, партикулярне й індивідуальне. Партикулярне – це, ну, партія – це частина. Тобто, не таке, як партикулярне – це не таке, як на загал. Розумієте? Своєрідне, скажімо так. Погоржувати ним як дрібним і ретроградним, або ломити його як незгідне з однорідним характером Росії. Безцільне і безглузде топтання України, Польщі, Литви, Фінляндії і так далі. Тільки там, де цей доктринерський автократизм зустрічав діяльний, організований, елементарний опір, у Польщі, Фінляндії, потроху в Литві, він нарешті виявляв склонність до концесії, або дай до якихось там, ну тут мається на увазі, переговорів. Доктринерові, засліпленому в своїх формулах, можуть зімпонувати тільки тверді факти, об які він раз-другий розіб'є собі голову. Ну, іншими словами, якщо ви хочете щось довести москалю, бийте його по голові. Да. Все легко і просто.
Якщо розіб'єте його голову до крові, до нього принаймні дійде, що він не може все робити так, як йому заманеться. Але те, що він так і не зрозуміє, як поводитися правильно, це я вам гарантую. Найменше такого опору знаходив собі автократичний доктринаризм на Україні. Не тому лише, що українське слово було сковане і загноблене, а головне тому, що велика часть світлих українців вихована в тих самих ідеях автократичного доктринерства і сама ігнорувала свій український партикуляризм. У душі стидалася його, в душі признавала себе народженим в Україні національністю росіянин. В душі явно дорожила і дорожить фантомом великої неподільної Росії. Це те, що ми зараз з вами обговорили. Воно так було 100 років тому, воно так досі. Візьміть будь-якого ватника, як зараз кажуть. Я звик казати совка. І ви знайдете все те саме. Що він соромиться свого українства, вважає його чимось нижчим, жлобським. І тягнеться, щоб бути частиною великої нації. Великої нації, богообраної, яку Бог обрав для того, щоб навчити весь світ, як можна надимати щоки, сидячи голим задом у купі лайна. Перед українською інтелігенцією відкривається тепер при свобідніших формах життя в Росії величезна дійова задача – витворити з величезної етнічної маси українського народу українську націю. Суцільний культурний організм, здібний до самостійного культурного і політичного життя, відпорний на асиміляційну роботу інших націй, відки б вона не йшла. Та притім податний на присвоювання собі в якнайширшій мірі і в якнайшвидшому темпі загальнолюдських культурних здобутків, без яких сьогодні жодна нація і жодна хоч і як сильна держава не може остоятися. Те саме, що ми говорили, але тепер вже з іншого боку. І тоді Франко ставив задачу, що у нас, на жаль, переважна частина українців – це просто етнічна маса. Це не нація. На жаль, ми те саме можемо сказати зараз. І ми знову опиняємося на тому самому шляху. Нам треба організовувати українську націю. Перетворювати її на націю. Поєднувати її з культурними зв'язками. Не тільки гаслами «Схід і Захід разом», а реальними культурними зв'язками. Витворювати загальну українську культуру, але так, щоб не втратити того, що є нашим багатством, а саме культурні відмінності різних місцевостей. Мене особисто аж тіпає, коли хто-небудь починає говорити, що ми однакові. І з гордістю. От Україна єдина, бо ми однакові. Іди сюди, Віка, встань поруч мене. Ми з нею однакові? Так. Да. Так? Да? Легко переплутати. Одно ліцо. Так ото ж. Віка сьогодні побрилася. Так ото ж. Однакові олив'яні солдатики в коробці. Сірники в коробці однакові, а ми не однакові. І є, у кожної місцевості є місцевий колорит. Поділля відрізняється від Надніпрянщини, Волині або Донбасу. Сівер відрізняється від Закарпаття, і це наше культурне багатство. І витворюючи загальну українську націю,
нам це культурне багатство треба не втратити. Нам треба не втратити тих автохтонних народів, які не мають іншої держави, крім України. Ви розумієте, у нас проживають громади, які мають свою державу, і якщо їм що не подобається, можуть туди поїхати. Москалі, угорці і так далі. А є кримські татари, у яких немає іншої держави, як Україна. Вона їм так само рідна, як нам. Є гуцули, є караїми. І те, що вони є, це наше багатство. Розумієте? А для того, щоб ми усвідомили, що це наше багатство, ми мусимо позбутися отого москальського самодержавія в душах. І перестати пробувати всіх зарівняти. Розумієте? Що нам не потрібна єдинообразія, як в Росії. Нам треба, щоб ми лишалися неоднакові, бо це наше багатство. І водночас зробити, щоб ми були єдині. І щоб у нас була спільна українська культура. І щоб кожен українець, байдуже, звідки він, куди б не приїхав, почував себе вдома. Направду, це дуже складне завдання. Це дуже непросте завдання. Якщо всіх зрівняти, всі різні, але рівні, це дуже просто. Що? Кажу, якщо всі різні, але рівні, це дуже просто. Так. Ви голосніше говоріть, а то от решта не почула. От подайте свою репліку, але так, щоб всі почули. Кажу, якщо всі різні, це дуже кльово. Але якщо всіх зрівняти в правах приблизно, то тоді це просто добитися. Всі будуть один одному посміхатися. От. Рівність в правах. Це дійсно насамперед. Але того мало. Окрім рівності в правах, має бути рівність у відповідальності за цю державу. Бо якщо зробити так, що рівні в правах, а хтось починає цю рівність в правах використовувати для того, щоб розказувати, що Донбас кормить всю Україну, і ви нам все должны. І все, вся рівність в правах. І рівність у відповідальності, правильно, за свої слова. Летить в нікуди. Сідайте. Тобто рівність. Десятники, ви дивіться за своїми людьми. Дивіться, ми вам пробували пояснити. Мені не треба, щоб ви скучали. Мені один розказував, він не стукач, по форму докладу знає. У мене зовсім друге завдання, щоб ви почули. Да? Кожен друг друга можете підштовхнути. Хто там стоїть? Тут є пара вільних місць. Пройдіть і сядьте. Десятки. Хто там стоїть? Так, чули? Пройдіть і сядьте. Дівчата, йдіть сядьте. Поможіть своїм братимам не заснути. Попасти під роздачу. Бо робити по-другому. Заснув потім ця десятка. Ось там. А, тут ще одне місце є. Навіть три. Ну. Тут є місця, пройдіть, сядьте. Отже, воно як? Нема прав без відповідальності. Розумієте? Право без відповідальності є ніщо. Направду. І це теж треба усвідомлювати. І цього треба добиватися від усіх. Тільки тоді можна буде щось збудувати. Це тяжка праця. І тут вам треба думати, як це організовувати. І ми вертаємося до початку. Хто з вас задумувався, як все це організовувати? І хто починав цьому вчитися? Бо якщо ви думаєте, що це вміння впаде до вас з неба, то не впаде. Історія
тут є велика можливість все це опанувати, всі ці інструменти. Коли всі тут, кожен дійсно різний, по віку, по кольору шкіри, по параметрам фізичним, по навичкам. Але тут є таке, що хтось себе відокремлює більш усіх, і він тоді в ітогі програє. Якщо хтось себе зрівняє з усіма, то він від цього виграє. І це для вас тренінг в цьому. Причому не втратить своєї індивідуальності, що найголовніше. Так, так. Він не тільки виграє, він залишиться самим собою. Особисто я вважаю, що саме так треба будувати країну. Сподіваюсь, вам така модель теж сподобалася. І може ви долучитеся, і ми всі разом будемо таку країну робити. Ну, щоправда, більше в цьому сенсі я сподіваюся на вас, бо я вже старий, як ви знаєте. Отже, величезні трудності тої задачі стануть вам ясно перед очима, коли подумаєте про той стан, у яким застає Україну нова доба. Без власних шкіл і без виробленої освітньої традиції. Маємо власну школу і вироблену освітню традицію? Не маємо. Як написав Франко, за 100 років, по-моєму, так і кінь не валявся. Та ні, те саме. Те саме. Як тоді треба було переважно більшість вчителів гімназії зашити в мішок і скинути з моста, так і тепер. Ні, чому? Якщо порівняти з нашими батьками, які навчалися, то ще зараз є. От. Зараз можна знайти матеріал, прийняти гарний і самому даже вивчити. А тоді ж це темно було. Ну, не знаю, не знаю. І тоді можна було. І тоді було так само. Хто шукав, міг знайти. Да, і зараз хто шукає, може знайти. Але коли мовиться за освітню традицію, це означає, що дітей вчать, а не що хто шукав, той може знайти. Нема в нас освітньої. Тобто освіту треба будувати. Їдемо далі. Без перейнятого освітніми і народолюбними думками духовенства. Щось змінилося? Церква? А, ну так. Да. Зараз, оце, між іншим, є зрушення, що почали з'являтися молоді священники, десь такого віку, як ви, або трохи старші, у яких дійсно, які дійсно є патріотами. Можемо ще цю мокру калигірку згадати. В часи Франка таких взагалі не було. Да. А між іншим, якщо ви візьмете переважно більшість держав, церква є одним з потужних інструментів державотворення. Воно байдуже, яка церква. Буддизм в Китаї, іслам в Туреччині. Це лютеранство в Німеччині, чи поганство в Кацапістані. Я б сказав сатанізм в Кацапістані, оскільки вони пропагують саме сатанинські цінності. Але те, що це потужна державотворча сила, цього не відбереш. У нас ця сила працює в значній своїй масі на інші держави. Євангелісти працюють на Євросоюз. На кого працює Московський патріархат, ви самі знаєте. І так далі. Ні, так. Це мусульмани. Америкоси.
Ну, я сказав, євангелісти переважно на Євросоюз працюють. Ви додайте до цього, що це не просто якась ідеологічна обробка, в тому числі матеріальні речі. Ні, так ясна річ. Що, церква, тут пан Ярослав справедливо каже, що будь-яка церква водночас акумулює завжди багато коштів. І в усіх державах церква виступає одним з перерозподільників коштів. Якщо це державотворча церква, вона вкладає ці кошти в освітні програми і так далі. Якщо вона працює на інших, то вона або на пропаганду, або ще на що-небудь, або просто на вивезення цих коштів. Ви навіть не уявляєте, скільки грошей з України викачується через різні конфесії. От у нас постійно кажуть, як олігархи розкрадають Україну, то церкви розкрадають Україну не згірше за олігархів. Далі. Так. Після духовенства йде без популярного і вищого письменства, яке могло би, бодай, на першій гарячій порі заспокоювати всі духові потреби величезної маси. Без преси, яка могла б ясно держати і систематично боронити стяг національності та приложеної до місцевих потреб, свобідної культурної праці, без надії на сильну фалангу, повні свідомих і на висоті сучасної освіти стоячих репрезентантів у законодавчих тілах і без міцної опори в масах народу та інтелігенції, навіть для тих немногих репрезентантів, що забажають повні відповісти свої національні і культурні задачі. І ми знову. Преса, телебачення у нас працює невідомо на кого, але не на українську націю. Законодавчі гілки влади працюють знов таки невідомо на кого, але не на українську націю. І навіть ті поодинокі люди, які хочуть працювати на українську націю, вони не здобувають підтримки ні серед законодавців, ні в пресі. Більше того, дуже часто пресу і силові органи використовують для їхнього знищення, фізичного або морального. Тобто ми вертаємося до того, про що говорили на початку. У нас є декларативна незалежність, але немає реальної незалежності аж до того, що патріот держави у цій державі є людина гонима, гнана всіма. Патріотом бути невигідно. Вигідно бути колаборантом. Якщо ми не будемо боротися з таким станом речей, то ми приречені. Просто приречені. Тобто це те, проти чого треба виступати в найпершу чергу. Розумієте? Так от. А тепер я кажу, що буде, якщо ми того всього не витворимо. Про що пише Франко? Наша Україна готова знов опинитися в ролі ковадла, на якому різні чужі молоти вибиватимуть свої мелодії.
або в ролі крилика, на якому різні прихильники вівісекції будуть доконувати своїх експериментів. 100 років тому Франко підбив підсумок, що чекає Україну, якщо це не подолати. Озираючись на ці 100 років, ми бачимо, що все справдилося абсолютно точно. І тепер у мене питання до вас. Чи хочете ви й далі бути кроликами у вівісекторських експериментах? Відповідно, думайте, що робити. Правильно? І тут іде звернення Франка безпосередньо до галичан з практичними порадами. Слухайте ці практичні поради не як поради галичанам, а як поради вам. От пристосовуйте до себе. Отут і стає перед нами, галичанами, а особливо перед вами, молоді приятелі, велика історична задача – допомогти російській Україні в тяжких переломових хвилях і потім у початках, у закладинах великої праці, здвигнення нашої національної будови в усій її цілості. Перед вами стоїть задача й обов'язок – віддячитись російській Україні за все те духове і матеріальне добро, яке вона досі давала нам. Чи наскільки ми почуваємось до того обов'язку, чи наскільки совісно, розумно, обдумано. Візьмемося до його сповнювання, від того буде залежати в дуже великій мірі наша будущина яко нації, здібної зайняти місце в хорі інших культурних націй. От наскільки будете готові подвигнути всю цю національну будову в усій її цілості, у те, що все перераховувалося, що мова йде не тільки за те, щоб написати пару законів. Мова йде за створення національної церкви, створення преси національної, культурного середовища і так далі. То від того буде залежати, як ви будете жити. І чи підіб'єте ви підсумок свого життя так само, як підбиває підсумок моє покоління, яке, на жаль, є поколінням совків. Чи хочете так, як люди мого покоління, сідати і говорити: «Господи, ну чого ми живемо в такій жопі?» Якщо не хочете, якщо хочете дітям своїм передати державу, то думайте. І я пропоную на цьому зробити перерву до завтра, вам обдумати ці питання, і завтра ми продовжимо. Так, хвилинка уваги. О 7-й підйом. Можна було зробити трошки пізніше, але зробимо о 7-й, тому що люди є такі, які по ночах ніяко не можуть заснути. Якщо сьогодні буде знову таке, я буду спостерігати, завтра ми зробимо подйом о 6-й. Потім о 5-й, ще є час, потім можна взагалі буде не спати. Ті, хто мали прийти до мене завтра зранку, о 6-й чекає біля ЗУО. Так. Тепер ще один нюанс. Зараз, де Кучерявий? Пан Юрій, пан Кучерявий мені розкажуть, що вони побачили, не тільки мені, а всім розкажуть, що вони побачили в музеї лісу. І що я хотів, щоб туди зайшли військові обов'язково. На табурі теж. Бог, ви кажете. Бог, ти точно, я хочу. Ненадовго з ними, не
Що ми побачили? Ми побачили те, що явний приклад того, що людина, коли хоче чогось досягти, вона не може це зробити навіть в складних умовах. Тобто, як люди, ну, люди висадили ліс в типу, там, де це було практично неможливо. Це, на жаль, все, що я для себе виніс через те, що я був відсутній на самих екскурсіях біля екскурсоводу. Не тільки те, що ось це ліс, а й те, що в цьому лісі з'явилися, вони змогли зробити настільки природні стани, стільки тварини, як це, що я побачив в цьому музеї. Я не бачив ні один музей, яка там велася, що там живе, наскільки йому дав просто природі. Саме як не було, що присутні біля екскурсоводів. Правда, а чого я хотів, щоб туди попали військові? Та позвоніть до залізяки, нехай він вам підкаже. Ми почекаємо до завтра всі разом праві відповіді, а завтра будемо правити. От. І... Залізяка може вам зможе підказати, що туди попали військові. Ну і ви теж, враховуючи те, що ви там буваєте. І останнє оголошення. Ті, хто штрафники, всі пам'ятають, хто штрафники, зараз перед відбоєм ідуть до туалету і до підйому не мають права вийти з купе. Зрозуміли? Я сказав, сходили в туалет, лягла спати. Вийшла з купе, після цього буде така правка, що ви запам'ятаєте назавжди. Зрозуміли? Що хтось буде стояти і дивитися. А як же? Більше того, якщо з купе, чуєте мене? Якщо з купе, в якому живе штрафник, почується бодай один звук після відбою, цей штрафник буде нести відповідальність. Ті, які не штрафники і живуть зі штрафниками, раджу це теж усвідомити і не підставляти своїх товаришів. Бо хто-небудь з вас гавкне, відповідати буде він, навіть якщо лежить тихо. Зрозуміли? Десятники, залиштеся, ще, будь ласка, після... Десятники тут залишаються. Можна ще. У нас є увага! У нас є хлопець, який завтра півдня нічого не говорить. За те, що він не вміє говорити. Ось Довін. Прошу до 12-ї години дня його... Всі його контролюють. Не вимагати від нього якийсь вмів. А якщо він заговорить, що буде? А можна його... Одне слово 10 хвилин сказати. З якого часу він перестає говорити? 12 ночі по 12 дня. Десятники залишаються.